Розпочну з вашої доволі такої важливої заяви про те, що вирішальний день 9 травня. Що ви мали на увазі? Можете нам роз'яснити детальніше, в чому вирішальність нинішнього моменту? Ну, в нас вчора, на жаль, був невеличкий прорив біля населеного пункту Біловорівка, там, де в школу потрапила авіабомба, там, де розбили орки інфраструктуру водоканала і таким чином залишили без води мільйон людей. Їм вдалося навести там понтонний міст, перекинути якусь там частину особового складу, техніку. Не зовсім вдало, там пару танків в них затонуло. Але ситуація була дуже напружена, тому що вони вже почали обстрілювати трасу Лисичанськ-Бахмут. А це в нас, ну, по великому рахунку, така дорога життя реально, тому що це єдина дорога, по якій ми проводимо щоденну евакуацію і підвозимо гуманітарні вантажі в Луганську область. Але сьогодні ситуація вирівнюється, техніка вся орків вже знищена. Зараз наші Збройні Сили закінчують пошук тих останніх орків, які там десь ховались по лісам. Частину знищили, частина там втікає, десь вплав назад до себе. Ну, тобто, в принципі, ситуація стабілізується. І те, що стосується Воєводівки біля Сєвєродонецька, так само хлопці стабілізували ситуацію. Пане Сергію, були заяви аналітиків, аналізи аналітиків, даруйте за тавтологію, про те, що ще кілька днів тому частково орки перекидали війська із Ізюмського напрямку на Сєвєродонецький, начебто передислокувавши головний такий наступ, головну вість наступу свою саме на це місто. Що ви можете зараз на нинішню хвилину повідомити, наскільки це відповідає дійсності, чи змінилися їхні пріоритети? Ну, ми побачили, що вони намагались зробити прорив і в районі Попасної, і в районі Білогорівки. Так, дійсно, вони вже атакували там і батальйонами цілими. До речі, кожна атака, кожний наступ супроводжувалися в батальйоні десь ротою ЧВКшників. Обов'язково в них такі були з боку Нижнього і Оріхового, там і кадирівці так само були. Ну, тобто підсилення дійсно в них було. Але якогось величезного успіху вони не мали. І все, що там до 9 травня планували, нічого не вийшло. Ну, як бачимо, Лисичанськ наш, Сєвєродонецьк наш, околиці Рубіжного тримають нацгвардійці. І в Білогорівці вони успіху не мали. З приводу Попасної, яка ситуація там? Там я вже казав, що наші Збройні Сили трохи відійшли від Попасне, але нас дали підготовлені вже укріплення, ну тому що більше 2 місяців щоденного обстрілу Попасної, там просто від міста нічого не залишилось, тому що все там використовували росіяни, там і артилерія, і міномети, і ракети, і РЗСО, авіабомби, фосфорні бомби, там просто жах, там пекло в Попасне. Пане Сергію, ви говорите про підсилення, яке надходило рашистам. Якщо говорити про Збройні Сили України, ми ж також отримуємо на Луганському напрямку значне підсилення. Відомо про те, що після нещодавно ухваленого закону про можливість використання батальйонів територіальної оборони в зоні проведення бойових дій надходить невпинна підтримка Збройним Силам України на Сході. Наскільки вже зараз можна, ну, знаєте, хотілося б говорити про реальність, але помріяти про деокупацію, про контрнаступи в межах того, що ви можете повідомити. Давайте так, я не буду там величезним якимось песимістом, але не хочу дуже оптимістичні прогнози робити. Ситуація стабільна. Справа в тому, що якщо подивитись на мапу, то зараз Генштаб правильно все робить, тому що нам не треба саме зараз бігти вперед на Луганщину. Тому що ми самостійно зайдемо в оточення і, ну, легко буде взяти наші війська потім десь в кільце. Не треба цього робити. Треба стримувати ситуацію, поки по флангам все вирівнюють. Тому ті люди, які, ну, ми не можемо з вами зараз говорити про певні там стратегічні плани Генерального штабу, але роблять вони все вірно. Якщо, не дивлячись на ті
величезні там перекинуті війська, які з Маріуполя, все одно ситуація в нас стабільна. До речі, про перекинуті війська з Маріуполя. Яка зараз взагалі ситуація із присутністю на східному напрямку російських військ? Ми розуміємо, що постійно от їхні наступальні дії наражаються на наші ешелоновані ряди оборони. Вони несуть великі втрати. Батальйонно-тактичні групи від цього перестають бути боєздатними, дієздатними. Зараз, за вашими оцінками, яка присутність російської армії на цьому напрямку? І чи надходять до них, до речі, далі підкріплення та резерви? А от дивіться, я дві просто речі скажу вам. Перше, російські військові йдуть на, ну, по великому рахунку, в самому кінці, останній ешелон. Попереду це свіжомобілізовані. Потім йдуть ЛНРівці, потім кадирівці, а потім вже російські війська. Навіть ЧВКшники не йдуть в першій хвилі атаки. І друга теза. По нашій інформації, яка приходить до нас з окупованого Луганська, то от та хвиля мобілізації, вона закінчилась, чоловіків на вулицях не залишилось, але приїхали ФСБшники, вони зараз майже обходять поквартирно будинки для того, щоб шукати тих, хто відкупився від тих, хто раніше проводив мобілізацію. Ну, тобто ситуація дуже в них жахлива. І по перехопленням, коли вони, до прикладу, в Рубіжному волають про підкріплення, їм кажуть, ну чекайте, його ще нема. Тобто перебої, проблеми ми бачимо чітко.